Дивіться в новинах. Не хочуть чужого сміття. Усі проти сміття. Громада села Давидів зібралась, аби не дати збудувати сміттєспалювальний завод біля своїх домівок. Коли та кому знову носитимуть повістки до війська? Ці люди в зону АТО відправлені не будуть. Вони також будуть служити 1,5 року. Як подати документи, коли система не працює? Просто я наче все правильно ввожу, все нормально, просто в мене виникає якась помилка. Підсумовуємо день. Мої вітання. Протест у Давидові. Місцеві мешканці бунтують проти будівництва сміттєспалювального заводу. Попри те, що зараз йдеться лише про проектну документацію та зустріч з інвестором. Жителі села й чути не хочуть про чуже сміття в своєму населеному пункті. Марта Янко продовжить. Усі проти сміття. Громада села Давидів зібралась, аби не дати збудувати сміттєспалювальний завод біля своїх домівок. У народному домі людно. Близько тисячі людей зібрались, аби висловитися проти будівництва заводу. Пані Наталя прийшла разом із синочком. Каже, буде голосувати проти, адже переймається майбутнім свого малюка. Не хочемо, щоб тут був сміттєпереробний завод, тому що нам важливо, щоб тут було чисте повітря, чиста вода. Бо, я кажу, в нас велика парковка, тут звізочків, бо є дуже багато дітей. Більшість мешканців скаржиться, що жодної офіційної інформації від сільської влади не отримували. Від людей, від народу, від давидівського народу. Все, і більше. І прийшли сюди, як всі, так і ми прийшли. І все. Оголошення було. Я був ранком тут. І взяв правнучку, щоб я не мав з ким бути. Паніці тут не місце, кажуть сільські чиновники. Ніхто нічого ще не будує, а от люди і слухати їх не хочуть. Чутки поширюються скоро, розумієте? Але люди не хотіли просто знати, як не зустрітися з інвесторами. Просто зробили таку паніку. Просто паніку зробили. А що людям пояснювати, коли люди не хочуть нічого слухати? Ну, бачите, зараз свист, крик, шум. Сільський голова Давидова не з'явився на громадські слухання. Та й з депутатів прийшли тільки троє. Пояснюють, що затвердили у червні на сесії лише розробку проектного плану. А не на камеру зізнаються, що й самі проти будівництва сміттєспалювального заводу. 16.06.17 року у нас була сесія, де було проголосовано за два питання. Це було про надання дозволу на розробку детального плану території для визначення меж земельної ділянки для будівництва сміттєспалювального заводу. Тобто не відвели земельну ділянку, дали дозвіл, щоб розробити детальний план території. Друге питання було, це ми затвердили проект договору про наміри співпраці. Тобто, як сказав сільський голова, є канадський інвестор, який хоче прийти в нашу громаду і побудувати такий сміттєспалювальний завод. Місцеві мешканці й слухати не хочуть про інвестора та будівництво. Тому після кількагодинних обговорень все вирішують одноголосно. Ні будівництву. Хто за будівництво сміттєспалювального заводу? Дякую. Хто проти будівництва сміттєспалювального заводу? Тож тепер місцеві сподіваються на те, що їхнє рішення візьмуть до уваги. І сміттєспалювального заводу в Давидові не буде. Марта Енко, Назар Петуляк, новини. Впродовж місяця сміття з перевантажувальних станцій Львова має бути вивезене, запевнили в обласному департаменті ЖКГ. Там також повідомили, що на сьогодні понад 500 тонн вже прибрали. Ще залишилося менше 3000 тонн. Йдеться про ділянку на вулиці Північній, куди тимчасово звозив сміття перевізник АВ «Львів». Раніше повідомлялося, що ще одну перевантажувальну станцію, де накопичувалося сміття, було організовано на вулиці Богданівській підприємством «Грінера». ВЛОДА також інформують, що близько 70% сміття зі Львова приймають інші регіони Західної та Центральної України. Решту вивозять на полігони області згідно з меморандумом. Та й відтепер всіх перевізників жорстко контролюють. В місті Львові вивезено понад 500 тонн відходів. Всі вони вивозяться за межі Львівської області. По місту Львову ми повністю перейшли на поточне прибирання сміття. Крім того, з метою посилення контролю за вивезенням сміття, ми, починаючи з 1 липня, правоохоронним органам повністю передали всі номера машин, які працюють з нашими перевізниками. І це дасть можливість нам контролювати процес, щоб не було викидання сміття як по території міста Львівської області, так і за межами Львівської області.
У Львові пікетували Франківський суд, організували акцію активісти новоствореного громадського руху «Стоп корупції у судах». Протестувальники влаштували невеличкий показовий виступ, похоронний кортеж привіз до будівлі суду справжню труну та похоронні вінки. Активісти спочатку вдавано побили власного побратима, переодягненого в суддю хабарника, а потім вкинули до пустої труни фальшиві долари та своєрідний символ корупції в Україні – золотий унітаз. У нас вимога до суддів, щоб вони нарешті були чесними, були з народом. Я на сході не для того відстоював, щоб в судах творилися от такі беззаконня. Сьогодні відбувалося заснування руху «Стоп корупції в судах» з метою зупинити свавілля в судах. Злочинців лапають, поліція працює, Служба безпеки працює, НАБУ працює, а суди їх відпускають просто-напросто. Основна причина пікету – справа про замовне вбивство, яку розглядають більше 4 років. На думку активістів, суддя спеціально затягує прийняття рішення. У суді ж пояснюють, що активісти таким чином хочуть просто тиснути на представників правосуддя. Ми прийшли виключно з власного інтересу тиснути на суд. І жодного відношення до якось підтримання інтересу народу за справедливий суд вони не мають. Через те, що потерпілий по справі не з'являється. Адвокати засідання зривали. У справі 8 свідків, які адвокати не спромоглися забезпечити судове засідання. І через це затягнулася справа на 4,5 роки. Додатковий призов. У серпні призиватимуть молодиків до лав Національної гвардії. Із Львівської області на строкову військову службу заберуть 53 людини. Стосується це юнаків віком від 20 до 27 років. Обіцяють, що служитимуть вони тільки у Львові. Призов розпочнеться 8 серпня. 9-го, от 10-го відправлятимуть до частин. Кажуть, охочих служити достатньо, тож наряд уже сформований. За словами військового комісара, додатковий призов пов'язаний з тим, що був недобір до Нацгвардії. Щодо повісток на кордоні, то їх поки не вручають, хоча під час осіннього призову ситуація може змінитися. Ці люди в зону АТО відправлені не будуть. Вони також будуть служити 1,5 року. Щодо проходження служби нічого не змінено. Пільги, які за ними зберігалися, ті і зберігаються. Всі ті самі виплати, які їм положені, ті будуть їм виплачені. У квитанціях, які львів'яни отримують в липні, буде нарахована субсидія за 2 місяці. Відтак у платіжках на оплату комунальних послуг за червень буде нараховуватися субсидії за травень та червень. У цьому місяці відділ соціального захисту уже зміг отримати всю необхідну інформацію про доходи мешканців. Тому лише зараз нарахували субсидії у повному обсязі. Львів'янам нагадують, якщо у вас відбулися зміни в складі сім'ї або ж в доходах, обов'язково повідомляйте про це у відділ соціального захисту вашого району. На сьогодні майже усім мешканцям вже проведено перерахунок. І у тих квитанціях, які мешканці отримують упродовж цього тижня, це комунальні підприємства, Львівгаз, Обленерго, вже відображена сума субсидії за травень і за червень. Далі про ремонти доріг на Львівщині, новини культури та спорту, тож залишайтеся з нами. Будівництво автодоріг на Львівщині триває. На сьогодні в області вже прокладено 266 кілометрів дорожнього шляху. Сьогодні ремонтують дорогу Східниця-Пісочна на відтинку від Пісочної до перехрестя Дрогобич-Стрий. Ціна ремонтних робіт – 275 мільйонів гривень. 33 кілометри дороги державного значення Східниця-Пісочна почали ремонтувати наприкінці травня. Ремонт цієї ділянки обійдеться у більше, аніж 275 мільйонів гривень. На сьогоднішній день виконано 8 кілометрів в верхньому шарі, 12 кілометрів в рівнюючий шар, 12 кілометрів основи, 16 кілометрів холодного фрезерування. Роботи ведуться потоково, ми не зупиняємося. На даний момент, можна сказати, готово десь 40% дороги. Допоки автодорогу ремонтують, на цій ділянці організували реверсний рух. Та водії готові чекати, аби тільки дорогу відремонтували. Вбивались на тих ямах. Тут ями були в півколіна. Знаєте, як то у нас робили? Списували.
ямочні ремонти по 3-4 рази навіть. Ми сподіваємося, що ця дорога буде закінчена до кінця вересня, і відповідно ті туристи, які будуть мати можливість відвідувати наші курорти, будуть користуватися якісною автомагістраллю. Окрім того, сьогодні на Львівщині ремонтують майже 250 ділянок доріг різного значення. Зараз тривають роботи Львів-Самбір-Ужгород, Ковель-Жовква, це від Жовкви до Червонограда, Львів-Тернопіль. Ми плануємо вже до середини вересня завершити в повному об'ємі таку роботу. Також тривають роботи на Київ-Чоп, тривають роботи на Бореня-Мохнате і великий ряд місцевих доріг. Ремонтні роботи автодоріг на Львівщині виконують за кошти обласного бюджету та перевиконання митних платежів. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопарченко. Новини. Реставрація триває. Зараз в місті відновлюють фасад будинку на вулиці Лесі Українки, 10, колишній монастир вірменських бенедиктинок. На нього з міського бюджету виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Донедавна фасад приміщення в старій частині міста тільки відлякував. З-під облуплених стін видніється стара цегла. Реставрація потребує кам'яний цоколь. Для відновлення монастиря до Львова приїхали шестеро скульпторів-студентів із Німеччини. Аби надати кожному каменю автентичного вигляду, закордонні спеціалісти привезли спеціальні інструменти. Реставрацію розпочали торік та обіцяють завершити в жовтні цього року. Заміняємо те, що повністю знищене. Матеріал виготовляємо традиційними методами, так як це робили попередні покоління, а потім відреставрований камінь вставляємо в цоколь. Якщо взяти фотографії рік тому цього будинку, то дійсно фасади його потребували конче реставрації і консервації, через те, що штукатурка була в дуже поганому стані, а цоколь, котрий є кам'яний, від багаторазового фарбування сажею і іншими різними фарбами, які робили там для покращення ніби вигляду будинку, насправді в'їлися настільки в камінь, що треба було дуже складно його чистити. За кошти міського бюджету робляться три фасади – від вулиці Лесі Українки, від проходу і від дворику, від внутрішнього дворику Вірменського собору. У Львові продовжують ремонтувати дитячі майданчики. Відтак, на площі біля Львівського цирку вже майже завершують облаштування нового громадського простору. Ще декілька років тому цей майданчик був у дуже занедбаному стані, а вже зараз там з'явилися нові лавочки, гойдалки та дерева. А головне, облаштували зону для дітей з особливими потребами. Скільки ще на площі триватимуть ремонтні роботи, дізнавалися наші журналісти. Пані Люба із дітьми гуляє на цьому майданчику щодня. Каже, дуже задоволена тим, що гойдалки та каруселі для малечі нарешті відремонтували. Адже тепер тут є де гратися та можна не переживати за безпеку дітей. Я виросла на цьому майданчику, так, ми тут недалечко живемо. От. В порівнянні з тим, які приходять зміни, надзвичайно красиво. Ремонтні роботи на дитмайданчику біля цирку практично завершують. На проект витратили майже 1,5 мільйона гривень. Тепер він розділений на 4 вікові зони. А головна його особливість – це зона для дітей з особливими потребами. Це є декілька зон для різних вікових груп. І що найважливіше, що на цьому дитячому майданчику ми маємо дитячі каруселі, які є пристосовані для дітей з особливими потребами. Це перша дитяча територія у Львові із такою особливою зоною. Проте не остання, запевняють міські чиновники. Ми будемо концентруватись максимально на те, щоб в майбутньому робити чим більше майданчиків, але так само для всіх верств населення і для дітей з особливими потребами так само. Площу перед Львівським цирком почали ремонтувати ще торік. Тут уже висадили дерева, встановили нові лавочки та вимостили доріжки. Незабаром з'явиться і нова парковка. Цього року ми закінчили проект, який також дотичний до цього простору. Це облаштування парковки у Бабіч Львівського цирку. До слова, це не єдиний дитячий майданчик, який відремонтують цього року. У Львові збираються облаштувати ще 24 дитячі території. Анастасія Бахур, Тарас Фомін. Новини. Вступна кампанія у розпалі та електронна система досі працює зі збоями. Усунути недоліки обіцяють найближчим часом, а вступникам, які не можуть через розбіжності персональних даних в системі зареєструватися в електронний кабінет, дозволили подавати паперові заяви. Вікторія хоче стати архітектором. Каже, намагається зареєструватися від початку вступної кампанії. 12 числа я почала реєструватися на
цю заявку вступника, і я ніяк не могла зареєструвати взагалі. Я вже бігаю сьогодні і вчора цілий день, і ні в паперовому, ні в такому вигляді зареєструватися не можу. Просто я наче все правильно ввожу, все нормально, просто в мене виникає якась помилка. Схожих випадків досить багато, тому Міністерство освіти і науки дозволило подавати заяви до вишів у паперовій формі тим вступникам, які не можуть з технічних причин створити електронні кабінети. Та Вікторія в цей список ще не потрапила, тому чекатиме, доки роботу системи налагодять. Лист МОН від 14 липня дозволяє вступників, в яких є помилки при реєстрації кабінетів, приймати в паперовому заяви і документи на вступ в паперовому вигляді. Але ми маємо ситуацію, коли ні зареєструвати електронний кабінет вступник не може сам, ні прийняти заяву в паперовому вигляді ми не можемо, оскільки база видає, що такий вступник має право подавати тільки в електронному вигляді заяви на вступ. А от Івану пощастило більше. Спочатку він пробував зареєструватися вдома самостійно, то йому це не вдалося, тому подав документи відразу у виші. Приїхав я з Львівської області, міста Самбора. Приїхав подати заявку. Ну, думаю, що так, більше надійніше тут подавати, щоб бути вже впевненим, що заявки точно надійснені. Волонтери кажуть, зараз система працює набагато краще, ніж у перші дні подання заяв. Та зареєструвати вдається все одно не всіх. Останніми днями ми вже можемо працювати хоча б в певні періоди часу. Вчора з 9 до 11 працювали всі сервіси, після того не реєструвалися в кабінеті, але заяви подавалися. На даний момент подаються і заяви, і реєструються. Вступників часто виникають проблеми з вже створеними їхніми особистими кабінетами, кажуть, що немає доступу, а курсувач вже існує. Відповідно, в таких випадках пишемо офіційний лист на підтримку і нам відповідають. Подавати паперові заяви можуть лише ті вступники, які через певні неточності в системі не можуть зареєструвати електронні кабінети. Якщо ж сторінка вже успішно створена, але є проблеми з подачею заяв, необхідно звернутися до сервісу підтримки з питань реєстрації. Олена Данило, Назар Петуляк, новини. Історична Сприня єднає молодих патріотів зі всієї України. Четверті військово-патріотичні ігри Нескорених, що впродовж тижня відбувалися на території оздоровчого табору Прикарпаття імені Кирила Осьмака, завершилися. На урочисте закриття вже всеукраїнських щорічних молодіжних змагань до села Сприня Самбірського району традиційно з'їхалися сотні людей. Цілий тиждень у Сприні панував патріотичний та незламний дух. Юнаки та дівчата зі всієї України пройшли справжній військово-патріотичний вишкіл. Стрільба, біатлон, перетягування линви, подолання повстанського маршруту та підкорення самбірських гірських вершин. Це лише частина і звичного дня для учасників ігор Нескорених. Ігри Нескорених у історичній Сприні відбуваються вчетверте. Цьогоріч до команд з Львівщини приєднались учасники зі всіх куточків України. Мандрівники агітаційного потягу єдності «Труханівська Січ». Все класно, все подобається. Головне, що ми єднаємось з природою, з'єднаємось одне з одним. Є певний командний дух, одне одного підтримаємо. Окрім змагань для учасників ігор Нескорених, провели майстер-класи військовослужбовці армійської авіації та хіміки, які дислокуються в Самборі. Враження дуже переповнюють, особливо як вони літали над нами. Було спочатку страшно, бо звук такий був. Нам здавалося, якби ми на війні, але зараз ми дуже під враженням. Хочемо зараз зайти і подивитися, як там в тій кабіні. Підбивали підсумки патріотичних змагань під час відзначення 73-ї річниці створення Української головної визвольної ради у Сприні. Першість у іграх Нескорених другий рік поспіль виборола команда з Пустомитівщини. Тренування і ще раз тренування, але не тільки. Ще справжній запал, жага до перемоги і тільки командна гра, тільки командою, тільки всі разом. Наше гасло, як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас. Ігри Нескорених традиційно відбуваються під патронатом народних депутатів Ярослава та Богдана Дубневичів. Сприня повинна стати центром військово-патріотичного загартування молоді зі всієї України, переконаний Ярослав Дубневич. Я щасливий, що нам вдалося спільно разом з Труханівською Січчю об'єднатися і залучити молодих людей зі всієї України. Найголовніше, що ми такими кроками об'єднуємо та зшиваємо нашу неньку Україну, бо ми єдині, ми одна українська нація і в єдності наша сила. У найближчих планах організаторів ігор Нескорених такі змагання проводити кілька разів у рік та залучати ще більше молоді, особливо зі східних регіонів України.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тіві. А вже зараз дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Час спортивних новин на ТРК Львів. Мої вітання. Студент Львівського державного училища фізичної культури Андрій Проценко продовжує успішно виступати на діамантовій лізі. Цього разу атлет виграв етап у Рабаті. У секторі для стрибків висоту він з третьої спроби подолав планку на висоті 2 метри 29 сантиметрів, залишивши позаду британця Робі Грабарза та італійця Джанмарко Тамбері. І вперше в Україні відбудеться чемпіонат світу з авіамодельного спорту у класі радіокерованих метальних моделей планерів. Прийматиме ці міжнародні змагання Львівщина. У небо поблизу села Великий Дорошів Жовківського району запускатимуть свої планери близько 170 спортсменів. Про підготовку до змагань – далі у сюжеті. Планери добре обходяться без мотора. Головне у цьому спорті – вдало і сильно метнути модель в небо. Спортсмен має забросити то мінімум на 70 метрів. 70 метрів – і то 300 грам. 300 грам, і навіть спортсмен менше. Навіть менше. Забрасує то на 300 метрів. До 100 метрів. Від 70 до 100 метрів. І то дуже треба атлетичним бути. Крім того, спортсмен має добре орієнтуватися у погодних умовах, щоб його модель протрималась у повітрі якомога довше. Керують планерами за допомогою спеціального пульта. Модель може стартувати на 90 метрів і забрасується вона рукою. І дуже важливо, щоб спортсмени мали дуже гарний фізичний стан. Якщо хтось підверне ногу, то буде катастрофа, то він вийде з гри. Близько 10 років організатори намагалися привести в Україну цей чемпіонат світу. Але завжди не вистачало одного-двох голосів. І ось після перемог наших юніорів та дорослих спортсменів на міжнародних змаганнях омріяне сталося. Ми проводимо на Львівщині вже 3 роки міжнародне змагання у травні. Це Кубок Вільгінг, к нам приїжджають з 14 країн світу, з Європи. І дуже популярне змагання. І це все нам надало право проведення цього масштабного заходу. Маємо вже досвід проведення подібних заходів. Минулого року був чемпіонат світу з ракетомодельного спорту, але така кількість країн, яка бере участь в цьому чемпіонаті світу, це безпрецедентна для нас кількість. Українська команда складається із 8 людей. Вони літають лише на моделях, зроблених в Україні. 3 пілота-спортсмени, 3 пілота-юніора. Тім-менеджер спортсменів, тім-менеджер юніорів, а також 3 допомічника, які допомагають під час старту, допомагають готувати моделі. Колись Львівщина займала ведучі позиції в авіамоделізмі в Україні. На сьогодні так ситуація склалася, що не дуже. Наприклад, в збірну команду України не входить жоден спортсмен з Львівщини, на жаль. Але ми таку мету перед собою ставимо, я так думаю, що найближчим часом ви побачите фамілії львів'ян в турнірних таблицях змагань різного рівня. Кожен учасник може мати по 5 моделей. Кожну із них тестує комісія згідно із технічними умовами. Радіус носика з причин безпеки треба бути, щоб він був не менше, ніж 5 мм. І вага моделі не більше, ніж 0,5 кг треба, щоб була. Це наше міжнародне жюрі, все це перевірять кожного учасника. 23 липня у Львові біля пам'ятника Тарасові Шевченку о 19:00 відбудеться відкриття змагань. А вже 24 липня у Великому Дорошові авіамоделісти почнуть запускати планери. Завершиться чемпіонат 29 липня. Гандбольна галичанка знає своїх суперників. У першому кваліфікаційному раунді Кубку Європейської гандбольної федерації наші гандболістки зіграють 2 матчі з нідерландською командою «Далфсен». Ігри відбудуться у вересні. Нагадаю, галичанка – єдина українська жіноча команда у Єврокубках сезону 2017-2018 року. Нідерланди – це сильний суперник. Вони виграли Кубок Голландії в тому сезоні, що був. 2-е місце чемпіонату, тобто в Голландії зараз розвивається гандбол. Для нашого досвіду, для нашої команди Нідерланди, то буде такий рівень. Тобто це нелегкий суперник, який міг би попастися, в принципі, але й не найгірший з того, що могло бути. На цьому у мене все на сьогодні. Теплого і затишного вам вечора. До зустрічі.